Аню, доню. Я багато передумав за той рік, що ми метелялися країною. Посада, відповідальність, обов'язок. Усе та ніщо порівняно із найважливішим – родиною, твоїм життям. Прости, що я не розумів того раніше. Як буде потреба, я крізь сито сіятиму весь той засипаний снігом цвинтар та знайду ліки. Артем відчуває свою провину і хоче її спокутувати. Тож я намагатимусь простежити, аби те не вартувало йому життя. Головне, я знову в метро. І тут жодним мутантам мене не зупинити. Радіація на поверхні – інша річ. Прямуючи сюди, я думав, от і маю квиток без вороття. Ви сказали, мета близько. Але навіщо вам інститут? А ти настирний. Завдання в нас. Більше сказати не можу. Однак тепер, завдячуючи Зеленці, яку нам віддав Кирил, ми маємо шанс вижити. Ну що, бійцю? Артем пішов. Я теж готуватимусь. А я, товаришу полковник. А ти, рядовий? Поки лишайся на зв'язку. Хтось ще має координувати операцію? Справа відповідальна. Впорайся. Звісно, впораюсь. Молодець. До речі, Соколе, а ну розкажи мені, як ви тут до бунту мешкали, коли зеленки на всіх вистачало? Ні в року жили. Лише батько завжди, то на завданні, то у патрулі. Сумно було одному. Ні, батько завжди додому поспішав. Особливо на свята. Новий рік останній разом зустріли. Товаришу полковник, ремонтники дуже просили нагадати, як до насосів дістанетеся, увесь слиз навколо випалити. Ну і звинилля вважай, покінчили. Сам полковник Хлєбніков за вогнемет бере. Диви не зороч. Ну і щодо вогнемета, де він? Ось де, товаришу полковник. Тільки обережно, важкий. Знаю. Тиску в нормі? Має бути в нормі, ви перевірте. Якщо ні, там ручка збоку, підкачайте трохи. О, так завжди. Геть усе доводиться самому робити. Добре, я пішов. Підсипте тому гниллю перцю. Так точно, товаришу полковник. Підсипемо, як? Ну, щасти. Ну, добре. Щасти. Дякую. Дідько, здоровезний який. Я Вільха, усім групам. Бачив дорослого черв'яка, гав не ловіть. Вільха, я червоний один, вас зрозумів. Червоний два прийняв. Червоний три, слухаюсь, гав не ловити. Добре. Thank you.
Червоний три, відставити саперів. Шукай вентиль, перекрий засувку, як зрозумів. Прийняв, Вілька. Вілька, це червоний три. Вентиль знайшов, рухайся далі. Молодця, червоний три. Червоний три. Вентиль знайшов. Рухаюсь далі. Молодця, червоний три. Thank you.
Здоров'я бажаю, товаришу полковник. Як воно, просуваєтеся? Еге, а ти що тут засів? Та вогнемет, зараза, тиску не тримає. А де травить, не знайду. У тебе пального нема? Я на таку щільність тої гидоти не розраховував. А хоч залийся, В'ячеслава Михайловичу, беріть. Дякую, виручаєш командира. То для кар'єри, кажуть, корисно. А гниляй направду густо, я стільки не бачив ніколи. Ага, ось ж воно де. Ха-ха, працює. Ну, пішов я своїм навздогін, В'ячеслава Михайловичу. Вдалого полювання. Тобі теж. Thank you.
хтось викликає мене бригади. Сам лише від начальства Лисковійського. Ну, пропарили його там добряче, до самих тмір. А чи викликає та каже? Мені все одно як, та щоб насоси працювали, що? А я йому, а де я прокладки візьму? Хіба народжу? Не ляне чистять, воно прокладки жере, все розвалюється, а на складі таких більше нема. А він, а мене не. Ну, не цікаво цього гада, коротше кажучи. Але щоб працювати, зрозумів? А я йому тоді, то мені що, на сусідній станції їсть траси, чи що? Чи зеленкою на рік наперед обколотись-то на поверхні? Де я їх тобі візьму, га? Чого ти мене крайнім робиш, козе? Хочеш результат, то запчастини дай. А ні, то йди на... Ну, послав його, так і все. А він уже як урядовий кричить, зеленки не отримаєш. А я йому, а так значить, так то я на роботу тоді не вийду. Сам лаву не сиду. Отак опогомонів.
товаришу полковник. Ремонтники телефонують, кажуть, вода пішла. Вони відряджають бригаду, прикриття їм забезпечать. Тож завдання виконано. Чудово. Дякую. Вільно, хлопці. Відмінно відпрацювали. Дякую. Дякуємо, товаришу полковник. Та ми, вважайте, хіба після вас допалювали. Нема чого тут скромного грати. Допалювали вони. Від імені командування батальйону оголошую вам подяку. Служимо оском. Соколи. Ну, роздягайтеся, та й по домівках. Товаришу полковник, скидайте хімзу та вогнемет. То все треба дезактивувати. А вам на перепускному перед тунелем зеленки вгонять. Я зараз зв'яжуся. Ви там щонайменше тижневу дозу хапанули. Добре. Дякую. Ну, тримай. Щасти, товаришу полковник. Сідайте, товаришу полковник. Дякую. Давайте із нами, хлопці. До проспекту підкинемо. Дякуємо, товаришу полковник. Та за нами зараз розгост підійде. Там місця більше. Ну, щасти вам. Рушай, Петровичу. Так точно. Штаб на зв'язку. Полковнику Хлєбнікову доповідайте ситуацію. Товаришу генерал, завдання виконане. Коротше, Толю, основне я зробив. Черв'я ми випалили. Хлопці ще дочистять, а я додому. Новий рік отут уже. Зрозумію, Слава. Хто тебе ще зрозуміє, як не інший батько-одинак? Та тобі легше. Твій уже капітан подейкують. До речі, мої вітання Сергіїві. Ось, а я що казав? Добре, не пробив. От сам і привітаєш. Другого числа відсвяткуємо у родину Миколі. Зараз заскочь до мене. Вас зрозумів. Кінець зв'язку. Товаришу полковник, давайте вам зеленку вколимо. Не заперечую. Петровичу, давай руку, тобі теж належить. Ні, я краще сам удома, власним шприцем. Як хочеш, тримай. Дякую. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – Червоний проспект. Петровичу, як там онуці, гірше? Та ні, на щастя. Та дитячої норми зеленки їй все одно не вистачає. Хоч і на проспект перебрали. От я що можу, те й відкладаю, а раптом загострення. Ну, власне, жити можна, та й добре. Ти мені краще скажи, паскудство повипалювали? Повипалювали, Петровичу, повипалювали. То й добре. Тільки ж воно все одно кожного разу лише густішим стає. Бач, не впоратися насосом, теж через гнилля. І так 20 років відбарабанили за такого користування. А тут іще те лайно, фільтри забиваються, прокладки розпадаються, залізо і ржавіє. Скоро вся система відкачки здохне. Будемо тут човнами плавати.
Хвацький гондольєр будеш. А я й заспівати можу. Краще не треба. Твоїм співом катувати добре. Що підвіз Петровичу? Зі святом. Навзаєм. Я тоді тут покоперсаюся, а після ялинки ми з онукою на вас таки рюху чекаємо. Обов'язково. Товаришу полковник? Товаришу полковник? Товаришу полковник, проходьте, будь ласка. Генерал на вас чекає. Не тримайте присутні, капітане. Як проявили ініціативу, то вмієте нести відповідальність. Тут вам не цивільне життя. Ідіть. Слухаюсь. Бажаю здоров'я. О, Славку, я вже зачекався. Проходь. Умощуйся. Поки ти на шашлики їздив, тут дещо нове намалювалося. Поглянь на мапи. Радіаційне оточення? Так, сталкери із центру супутникового зв'язку винесли. Тож тепер треба поперевертати там усе і знайти найсвіжіші. На всю країну, без мап, незрозуміло куди їхати. Візьми цю справу під особистий контроль та секретність забезпеч. Розумієш? Куди їхати, Толю? Кажи прямо. Готується евакуація? Добре, але врахуй, усе це між нами. Так. Зволікати більше не можна, Зеленки не лишилося. Доведеться вилучити в населення надлишки, тому поки що все цілком таємно. А до чого таємниці? Новини ж хороші. На таку справу народ Зеленку і сам би віддав. Не моє рішення, Славо. Та хороші новини і направду краще іноді приберегти. Зрозумію. Дякую, що поділився. Але лише між нами. Ти мене знаєш. Ну, зі святом! Чекай. Побіг я. Як героєві боротьби із гниллям та батькові одинаку, тобі належить новорічний подарунок від командування у розмірі місячної пайки. Дякую. Ну, не буду затримувати, хоча як щодо чаю? Та ти просто зміс покусник сьогодні, як глянути. Сергій твій як? Задоволений, звісно. Подумати, син, вже цілий тобі капітан. Віриш, от ні на стілечки не помагав. Вірю, звісно. А то я тебе не знаю. Я так вважаю, нехай сам добивається. Це характер гартує. І воно працює. Він у дитинстві м'який був, у Катю. А зараз кремінь. Ти з ним завжди суворий був, навіть жорсткий. У мене так не виходить. Добре, піду вже. І так затримався. Так, Славко, давай, бо новий рік, а я тебе до сина не пускаю. Кирилові вітання. Зі святом. Товаришу полковник? Здравия бажаю, товарищ полковник. Зі святом.